Від сердець до сердець. Благодійні ярмарки під такими зворушливими гаслами стартували у навчальних закладах Дніпропетровщини. Мета акції – допомога тяжко хворим дітям. Ярмарки триватимуть з 8 по 12 лютого, а всі зібрані кошти підуть на лікування дітей з онкозахворюваннями чи туберкульозом. А власне ідея належить дівчині Арині, якій теж потрібна допомога. Допомагають від усього серця активісти різного віку. Акцію підтримали 6 навчальних закладів області, серед них 2 університети. Ініціатором благодійного заходу в гімназії номер 99 стала учениця 7 класу Арина Куклич. Ярмарок у її школі вийшов величезний. Наскільки я знаю, що ярмарка продовжується до 4-го року, може бути до 5-го, якщо вони все продадуть. Многі робили якісь тортики, печенье, конфетки. Какие-то самодельные поделки, фенечки. Я делала на палочке печенье в виде сердечек. Арина виглядає активною, життєрадісною, втілює ідеї та має власний відеоблог. Але вона і сама потребує допомоги. Дівчинка страждає від серйозного захворювання, яке у майбутньому може прикувати її до ліжка. У неї сколіоз 4-ї ступені, дуже серйозне скривлення позвоночника і потрібен імплант в позвоночник, потрібна операція в Харкові. Стоимость самого импланта более 100 тысяч гривен. И на Арину очень трудно собрать деньги, потому что сколиоз – это не онкология. Понятно, что ребенок не умирает. Плюс это подросток, а не малыш 2-летний, 4-летний, которому все сочувствуют. 3 місяці благодійний фонд «Помагаєм» збирає кошти на операцію. Частина грошей від ярмарку піде на лікування дівчинки. Утім, цього недостатньо. Хвороба прогресує разом із ростом дитини, а натиск опорно-рухового апарату на внутрішні органи більше. Поки не пізно, дівчинці необхідна ваша допомога. Просимо всіх небайдужих відгукнутися на заклик та посприяти одужанню Арини. Адже попереду в неї багато ідей і звершень заради хворих дітей. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.